Вітаю, шановні друзі та глядачі нашого каналу. Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium.com.ua. В даному відеогляді хотіли б надати вашій увазі серію акумуляторів від компанії Bosch, як професійну, так і побутову. І почати хотілося б саме з професійної лінійки. Відповідно, у професійній лінійці є 12-вольтові акумулятори та 18-вольтові акумулятори. 12-вольтові використовуються на 12-вольтовому інструменті, що є більш компактним, а 18-вольтові використовуються на 18-вольтовому інструменті, що є більш потужним. Це не означає, що 12-вольтовий інструмент не є професійним. У нього є своя цільова задача, що є досить складною, проте складність не завжди стосується потужності. Отже, вони є трубчатого типу та є трубчатого типу зі спеціальною ніжкою. Звичайні акумулятори трубчатого типу мають ємкість від 1,5 Ампергодини до 3 Ампергодин, а ті, що йдуть зі спеціальною ніжкою – 4 та 6 Ампергодин. Дуже важливо купляти зарядний пристрій, прив'язуючись до ємкості акумулятору, так як зарядний пристрій, що має силу струму 1 ампер, буде заряджати 6-амперний акумулятор дуже довго та перегрівати його, що буде негативно впливати на термін експлуатації. Перейдемо до 18-вольтових акумуляторів професійної серії від компанії Bosch. Вони мають ємкість від 1,5 Ампергодини до 12 Ампергодин. Проте акумулятори, що мають більшу ємкість, досить суттєво відрізняються від звичайних. Чим саме? Акумулятори, що мають ємкість від 5,5 Ампергодин та позначку ProCore, є досить особливими. В незалежності від того, що в них йде збільшена ємкість, вони мають знижену вагу на 20%. Відповідно, якщо акумулятор 5 Ампергодин у нас буде важити, наприклад, 600 грам, то акумулятор 5 Ампергодин серії ProCore важив би орієнтовно 500 грам. На 20 і більше відсотків знижена вага акумулятора. Також покращене охолодження акумулятору за рахунок іншого розташування банок. Дані акумулятори дуже добре працюють у парі з безщітковими двигунами. Відповідно, безщітковий 18-вольтовий професійний акумуляторний інструмент від компанії Bosch найкраще працює саме з серією ProCore, так як вона має більшу енергоефективність. Отже, чим відрізняється серія ProCore? Це знижена вага, краща енергоефективність, краще охолодження та збільшена ємкість самого акумулятору. Ще раз хотілося б акцентувати увагу на дуже важливий момент. Зарядний пристрій, що буде заряджати звичайний акумулятор ємкістю 1,5 або 2 Ампергодини і мати силу струму 2 Ампери, буде цілих 6 годин заряджати 12-амперний акумулятор. Відповідно, це нікому не сподобається. Проте є зарядні пристрої, що мають велику силу струму аж до 16 ампер. Відповідно, він менш ніж за 40 хвилин зарядить повністю акумулятор ємкістю 12 ампер. При цьому не буде негативно впливати навіть на акумулятори меншої ємкості. Отже, якщо ви обираєте свій комплект, вам краще купувати одразу акумулятори більшої ємкості, кращий зарядний пристрій та окремо купляти, наприклад, шуруповерт та кутову шліфмашину або перфоратор, а не купляти комплект по шуруповерту з акумуляторами меншої ємкості та звичайним зарядним пристроєм. Правильно комплектуйте свої набори, а в цьому допоможе вам наш сайт. Посилання на комплектування наборів буде в описі під нашим відео, а як саме їм користуватися, вам наразі продемонструю. Перейдемо до побутової лінійки акумуляторів. 12-вольтова лінійка між собою дуже схожа, проте вони не сумісні з інструментом. Побутовий електроінструмент з акумуляторними батареями 12 вольт не сумісний з акумуляторними батареями 12 вольт професійного типу. Вони мають різний тип кріплення. Проте це не стосується зарядних пристроїв. Зарядні пристрої, що використовуються у 12-вольтовій лінійці, усі сумісні з усіма 12-вольтовими акумуляторами. Це не стосується 18-вольтової побутової лінійки. У них інші зарядні пристрої.
Вони також різняться між професійною лінійкою і підходять виключно до 18-вольтової побутової лінійки. Комплектуйте свої набори вірно, в цьому з радістю допоможуть вам наші менеджери та наш сайт. Наразі в мене все. Замість дякую, краще поставте великі пальці догори. Підпишіться на наш канал та слідкуйте за новими цікавими відео.